Друзі, у цьому випуску на вас чекає продовження Honeywood проти Walking Dead Empires. Чому Honeywood найкращий за своїх конкурентів? Отож, давайте це вияснимо. Добрий день, друзі, ми з України, радую вас всіх на своєму каналі. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та улюбленого вашого формату битва P2P Earn Games ігор. Honeywood проти The Walking Dead Empires. Яку гру обереш саме ти? Буде дуже цікаво отримати від вас фідбек, тому ми починаємо. Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це The Walking Dead Empires. Отож, про проект The Walking Dead Empires. The Walking Dead Empires – це ізометрична MMORPG на виживання за ходячими мальцями з P2P Earn та NFT. Фанати зможуть зустріти героїв із коміксів та серіалу, купити землю для будівництва, бази та криптовалюту, відбиватись від зомбі та взаємодіяти з іншими гравцями, у тому числі через крафт та торгівлю. Як говорить команда проекту, досліджуйте та відкривайте. Пориньте у світ ходячих мальців і відвідайте безпечну зону Александрії. Чи доведете ви свою цінність таким, як Рік Грайм? Андреа та інші мешканці. Чи можна тобі довіряти, чи ти помреш, намагаючись, ваша пригода починається або закінчиться всередині? Досліджуйте величезне місто, наповнене небезпекою, як Аорон, намагаючись допомогти іншій вцілілі до того ж, як закінчить її час. Отож, про проект Honeywood тепер можна трішки і про нього поговорити. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння, власне. І це P2P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі Космо, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспективу гру. Ну, власне, мені це точно. Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Якщо чесно, і між нами, то спочатку я в це, власне, не повірив реально. Але я в цьому впевнився, що це і справді так. Всього за кілька хвилин я зможу заробити, і ви зможете заробити добряче грошенят. Як можна заробити? Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. А другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP-битв. А третій варіант, він є набагато простіший – це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Окей, їдемо далі. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система, це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна прикласти, поглянувши на хайп та ажіотаж серед гри, які ми бачимо на даний момент. Окей, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя. Це той самий Космос, це Бітмар, це Окікс та Дао Стартер. Правильно, про що це нам говорить? Ну, звісно ж. Ці проекти, ці гіганти зацікавлені і побачили щось таке, що не змогли побачити ніхто. Тобто, їх зацікавились такі ж переваги, такі ж ідеї, такі ж особливості нашого улюбленого проекту Honeywood. Окей, а тепер давайте порівняємо Honeywood проти The Walking Dead Empires. Хто ж переможе? Доволі цікавенько. Повірте? Саме так. The Walking Dead Empires – це гра із жанру P2P Earn, котра є, власне, непоганою, в чому ми впевнились, але й однозначно є куди рости. А в свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони усіх блокчейн-ігор. Пробачте, P2P Earn ігор. Якщо порівняти також ігровий процес, а також графіку, можливо, то серед двох конкурентів, видно, хто є переможцем. Honeywood отримує абсолютно перемогу, адже захоплюючи та цікаві геймплеї не дасть вам сумувати, а промальована деталі графіка персонажів, карт, магазину та інших аспектів буде приємно для вашого сприйняття. Окей, та тепер трішки підсумуємо. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood. Тому вітаємо його із перемогою. До нових зустрічей в наступному випуску. Бережіть себе та бувайте!